Аж еще просто на стрелянных вспыльну, Голый стоит шепот, чем давать. Подати якомога більше інформації про наших земляків, уродженців Чернігівщини, які за тих чи інших обставин змушені були полишити свій край спочатку. Але ми показали поетів, акторів, співаків, письменників, істориків, лікарів. Згадати тоді нашого маловідомого, на жаль, поета Петра Савицького. Він був дуже різносторонньою людиною.